90 років тому в Україні була пересаджена трупна нирка молодій жінці. Це була перша в світі посмертна трансплантація органу від людини людині. І зробив харківський хірург Юрій Вороний. Нині трансплантологія потужно розвивається в Україні навіть в умовах війни. Держава підтримує цей передовий медичний напрямок, який дозволяє рятувати життя сотень хворих. За надскладні операції беруться все більше клінік країни. Але чи всі вони показують гідні результати та можуть гарантувати хворим повноцінне та якісне життя? Роман Барашев з'ясовував. Дочекайтесь його сюжет з операційних інституту трансплантології імені Шалімова. В ефірі вже за півгодини. Та як такого реєстра по вивченню результатів немає. Що відбувається в інших центрах? Ні ми не маємо інформації, ні суспільство не має. Ну, це не є добре, тому що треба знати, хто які результати має.